Є ще одна точка зору на цю проблему, і вона не з боку сепаратистів, вона не з боку нашого фронту, вона поза океану. До нашої програми приєдналась наша оглядачка Ірина Халупа, людина надзвичайно компетентна і мудра, яка знає зсередини настрої в наших громадах, в українських громадах, зокрема в Сполучених Штатах Америки. Уважно слідкує за тим, що пише преса, про що говорять політики. Давай переадресуємо ці питання до неї і попросимо її до слова. Добрий вечір, пані Ірина. Дякую, що приєдналися до нас. Отже, погляд з-поза океану. За кого воює наша армія? За народ, за олігархів, за інтереси світової закуліси. Що з цього приводу думають лідери українських громад? Що пише, якщо пише преса американська? Що говорять, якщо говорять кандидати на президентських перегонах? Прошу. Всі говорять, всі щось говорять. І збоку ця війна виглядає так. Вторгнулися в Україну ворожі сили. Це так, якби грабіжник, чи гвалтівник, чи вбивця увірвався у ваш дім. І він поселився там. Ви ж мусите себе обороняти, ви ж мусите свою сім'ю обороняти, ви ж мусите свій дім обороняти. Так само і ця війна в Україні. Прийшли в Україну люди, які не є українцями, і шматують цю країну і хочуть відірвати певні частини цієї території. Ось вам війна. Це не є війна олігархів, це не є війна олігархічних кланів, це не є війна братовбивча. Просто на Україну напали. На Україну напали ззовні, і Україна мусить себе захищати. Це є порушення поствоєнних норм, це є порушення різних домовленостей, різних угод, які були підписані, яких підписала Росія. І це є величезне, я б сказала, не лише європейське, але глобальне потрясіння. І ми ще, мені здається, не зовсім до самого кінця зрозуміли, які страшні наслідки це може мати. Не лише для України, але взагалі для всього. Наш спільний дім, тобто цей порядок, який існує в Європі, був порушений. І це загрожує усім. Пані Ірина, ми дискутуємо, ми в громадському секторі в Україні, принаймні в тій частині, до якої я належу, дискутують питання про можливість або необхідність надання, безумовного надання, без всяких будь-яких попередніх умов, громадянства всім вихідцям з України, які були проти своєї волі викинути більшовицьким режимом звідси, і також їх нащадкам, тобто вашій генерації і молодшим. Тут у нас вважає багато хто, і я належу до їх числа, що українські громади за кордоном, зокрема в Сполучених Штатах, є надзвичайно вмотивованими. Вони зробили колосальний внесок в те, що Україна все ще існує як суб'єкт і об'єкт міжнародного права. Як ви думаєте, чи доцільно розвивати цю ініціативу? Звичайно, що доцільно. Дивіться, євреї, які живуть по всьому світі, мають право стати ізраїльськими громадянами. Чому українці, які живуть по всьому світі, не можуть стати українськими громадянами? На нас, українців закордонних, дивляться нібито не на українців. От, наприклад, мене завжди називають американкою. Так, в мене американський паспорт. Так, Америка навчила мене вільно думати, вільно дихати і думати власним розумом, не чиїмись там слоганами і так далі, і все інше. Але я ж народилася українкою, мене батьки виховували як українку. Моя перша мова була українська. Я люблю Україну. Чому я не можу мати українське громадянство? Ну, звичайно, президентом я не стану, але могла б бути депутатом. Ще одне питання, від якого не можу утриматися. І воно пов'язано з тим, що сказав днями посол Сполучених Штатів в Україні, пан Джефері Пайет. Він сказав, зокрема, про те, що два антибатарейних радари будуть передані українським збройним силам. Більше 5 тисяч, якщо не помиляюсь, військових, в тому числі Сполучених Штатів, зайдуть на Яворівський полігон, і Верховна Рада дала на це дозвіл. Як ви думаєте, ми можемо говорити про те, що почалися якісь активні дії з боку, і чи почнуться активні дії з боку Сполучених Штатів тут на території України? Ні.
Америка ніколи не буде тут воювати. Українці мусять тут воювати. Українці всіх національностей, люди, які живуть на тій землі, і це називають своїм спільним домом. Американці приїдуть навчити, проводити навчання, проводити різні тренінги, будуть допомагати скільки зможуть, але вони воювати за українців не будуть і не повинні. А що нам робити з прикладами таких людей, як Марк Паславський, який героїчно загинув на Сході, який був американським громадянином, і чий внесок в збереження територіальної цілісності і свободи незалежності України є неоціненним? Цінуємо його і розуміємо, що українці, які живуть в різних куточках світу, все ж таки мають зв'язок з цією землею, з тим народом, з цією країною, з цією історією. Вони люблять цей край. І вони готові покласти своє життя, що він і зробив. Дякую сердечно. Ірина Халупа, журналіст, була гостею нашої програми.